Україна розпочинає пошук нової королеви краси. Дівчина має представляти країну на світовій арені конкурсу Міс світу світу-2016». Вік від 17 до 24, Зріст понад метр сімдесят. Обов'язкове володіння англійською мовою та природна краса. Такі головні критерії відбору зазначають організатори. Щоб взяти участь у кастингу, достатньо заповнити анкету на офіційній сторінці конкурсу. Потім дівчат чекає чотири відбіркові тури. Цього року найкрасивішу українку шукатимуть не тільки в обласних центрах, а й у в величких містах Ветам гаду ми в цьому році ми завітаємо у найвіддаленіші куточки нашої країни спеціально для того, щоб побачити дівчат, мотивувати їх, дати їм можливість повірити в себе та взагалі дати їм шанс. Шанс дівшки, виграють дівчата, які виграють у національних конкурсах краси та після у таких конкурсах, як Міс світу та міс всесвіт, це національна гордість. Тому кожна дівчина повинна розуміти, яка це відповідальність.